Ці дівчата Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг вчаться шити жіночий одяг в експериментальній, єдиній в області, групі за дуальною системою навчання. Наступного року Катерина Малощак працюватиме за професією і сподівається заробляти від 6 000 до 12 000. Навчально-практичний центр сучасних швейних технологій і дизайну, які створили на базі цього училища, обійшовся у майже 400 тисяч гривень. Тут запевняють, встановлені виробничі лінії та комп'ютерна техніка – це сучасне швейне обладнання. Щоб побудувати ту саму сукню, це треба довжелезна лінійка, довжелезний косинець, сантиметрова стрічка, а тут комп'ютер сам будує, тобто ви вказуєте точку на відстані, з'єднуєте лінію, він сам будує і сам виводить через плотер лекало. Гроші на облаштування центру та придбання техніки надійшли з держбюджету. Хмельницький заклад був обраний як пілотний за урядовою програмою з модернізації підготовки робітничих кадрів. В Кам'янці-Подільському, в Подільському центрі професійної освіти на початку грудня вже цього року ми будемо відкривати ще один аналогічний центр по підготовці сантехніків. На створення цього центру із бюджету держави, тобто за постановою Кабінету міністрів, було виділено майже 600 тисяч гривень. Майже 90% майбутніх швачок, що навчаються у закладах профтехосвіти краю, знаходять роботу за професією, запевняють в обласному департаменті освіти. Планується, що в новому законі про професійну освіту будуть 100% вони отримувати кошти, зароблені через випуск продукції в навчальних майстернях або під час виробничої практики, виробничого навчання на підприємства. Сподівається працювати в Україні і хмельничанка Олена Сологуб. Ця професія користується попитом, вона завжди потрібна і мені подобається шити. Студенти Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг стали співавторами колекції «Charm de Flore», яка на всеукраїнському конкурсі «Прорив легкої промисловості» посіла 3-е місце. Спільний проект швейних профтехучилищ України презентували готельєрам Дубая. Їх зацікавило і ми наразі очікуємо замовлень. Якщо ми отримуємо замовлення з Дубаїв чи з інших міст, чи підприємств різних, то, звичайно, коли буде виготовлятися це замовлення, то діти отримують якийсь процент від того, що ми заробимо. Ірина Аріон, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.